Побиття в Бахчисарайському коледжі. 4 дівчат накинулися на студентку кримську татарку. Давали ляпасів, били кулаками та тягали за волосся. А ще кілька хлопців насміхалися і фільмували це телефонами. Про ганебну сутичку дізнались, коли хтось злив це в мережі. Наразі дівчат, які гуртом били, начебто взяли на профілактичний облік та притягли до відповідальності. Директор коледжу вважає сутичку побутовою сваркою. В банальной, обычной рядовой ссоре между девочками произошел конфликт, когда, в общем-то, на бытовой, так скажем, почве взаимоотношений девочки, выясняя отношения, значит, была смонтирована видеозапись, которая попала в социальные сети. Могу сказать, что данный конфликт мог произойти в любом образовательном учреждении, это жизненная ситуация. Значит, девочки отхлестали друг друга по щекам. А ось ще раз ці самі кадри, які директор коледжу назвала просто ляпасами. Я думаю, что наряду с детьми, которых привлекли к административной ответственности, должны еще нести ответственность и руководство учебного заведения, в чьем, так скажем, ведомстве и в чем ведомстве находится данное учебное заведение, кто несет ответственность за детей, которые там обучаются. И я думаю, что мы должны заняться этим вопросом, не оставлять это просто так. Если в этом действительно есть вина руководства данного учебного заведения, что они допустили такую ситуацию с детьми, таким вот нечеловеческим отношением. Я думаю, что это беспрецедентный случай. Такое не должно нигде повторяться, ни в Крыму и вообще нигде. Окупанти продовжили запобіжний захист фігурантам Алуштинської групи ще на 3 місяці. Таке рішення вчора ухвалив Південний окружний військовий суд Ростова-на-Дону. Про це повідомляє Кримська Солідарність з посиланням на адвокатів Айдера Азаматова, Сіяра Панича та Рифата Юнуса. Захист наполягав на скасуванні запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на домашній арешт. Але російський суд відхилив усі клопотання адвокатів. Окрім цього, російський суд вкотре порушив права кримських татар висловлюватися рідною мовою. Судья, председательствующий, дал возможность высказать свое отношение по продлению меры пресечения нашим подзащитным. Мисутов Руслан Ага, Кантемиров Эльдар высказали свою позицию касательно того, что они хотят говорить на родном языке и готовы высказывать свое отношение только лишь на родном языке. Суд и председательствующий судья снова нарушил их право, предусмотренное статьей 47 УПК, и расценил такое высказывание на родном языке как некое нежелание отвечать или давать пояснения. Нагадаємо, російські силовики затримали Руслана Нагаєва, Ельдара Кантемірова, Руслана Місутова та Лінура Халілова у червні 2019 року. Їх безпідставно звинувачують в організації та участі у терористичній організації. Штраф у 1000 рублів за пісню в соцмережі. Окупаційний Сімферопольський райсуд покарав кримського татарина з інвалідністю Руслана Умєрова за публікацію забороненої в Росії пісні Тимура Муцураєва. Окупанти вважають це розповсюдженням екстремістських матеріалів. Чоловіка ледь не силою затягли до відділку, хутко склали протокол та повели до суду. Абсурдний вирок Умєров вважає тиском за його громадянську позицію та оскаржуватиме, а штраф окупантам платити не збирається. Я лучше отсижу 15 суток, которые мне дадут, но я 1000 рублей не буду платить. И даже если для меня захочет собрать эту сумму мой народ, то я их просто не возьму. Потому как мне деньги не нужны. У меня есть деньги, слава богу. Просто это мой принцип. За такой беспредел, который я испытал, так сказать, грубо скажу, на своей шкуре, я не собираюсь оплатить.
катування та приниження людської гідності. Так, уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова оцінює поводження окупантів з політв'язним Олегом Приходьком. За її словами, стан здоров'я 62-річного чоловіка погіршується. Він скаржиться на загострення хронічних хвороб та постійний біль у нижніх кінцівках. Керівництво СІЗО не надає належної медичної допомоги. Така бездіяльність може призвести до безповоротної втрати здоров'я, пише Денисова. Такі дії відносно Олега Приходька є порушенням пункту 22 мінімальних стандартних правил поводження з ув'язненими, схвалених Економічною і соціальною радою ООН, та розцінюються як катування, чи нелюдське або таке, що принижує гідність поводження. З березня цього року Південний окружний військовий суд російського Ростова-на-Дону засудив українського активіста Олега Приходька на 5 років колонії суворого режиму та призначив штраф у 110 тисяч рублів. Окупанти закидають чоловіку буцімто підготовку підриву міської адміністрації міста Саки та російського консульства у Львові. Херсонський суд арештував судно, яке незаконно заходило в порти окупованого Криму. Про це повідомляє прокуратура АРК та міста Севастополя. За даними джерела видання «Українська правда», власник судна «Романс-1» – кум Володимира Путіна, народний депутат України Віктор Медведчук. Човен ходив під прапором України і принаймні двічі в 2017 році, всупереч правилам, заходив до окупованих Ялти та Севастополя, пише видання. Прокуратура автономії здійснює процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактами порушення порядку в'їзду на тимчасово окуповану територію та виїзду з неї, порушення чинних на транспорті правил, державної зради та фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України. Один боєць об'єднаних сил загинув від снайперської кулі під Водяним на Приазов'ї. Там же окупанти били з мінометів 82-го калібру та 122-мм артилерійських установок. Біля Луганського та Невельського ворог застосував гранатомети різних систем, а в районі Зайцевого закидали заборонені дистанційні міни ПОМ-2. Також з артилерії накрили цивільні квартали Водяного. Російські окупанти отримали збройну відсіч від українських захисників. А за даними розвідки, Росія нарощує гібридну агресію, зокрема перекиданням військ та пропагандою на окупованих територіях, перевіряє реакцію України та союзників. Водночас російські окупаційні адміністрації наполегливо рекомендували жителям тимчасово окупованих територій у Донецькій та Луганській областях тримати всі документи при собі на випадок стрімкого загострення ситуації з вини України. Крім того, поширювались чутки про нібито планування евакуації літніх осіб, жінок та неповнолітніх на території Ростовської області. У такий спосіб Росія спеціально провокувала загострення регіональної обстановки з метою визначення реакції України та її партнерів для оцінки готовності спільно протистояти російській збройній агресії. Президент Володимир Зеленський відвідав українських бійців в районі Шумів на Донеччині. Це приблизно у 80 метрах до позиції окупантів. За кілька тижнів тут загинули 6 військових. Верховний головнокомандувач назвав це найбільшою ескалацією з початку року та наголосив, що українська армія дає гідну відсіч ворогу. Також нагородив 62 бійців, серед яких бойовий медик Світлана Земліна. Вона рятувала поранених під снайперськими обстрілами окупантів. Важливо розуміння, що їх підтримує влада, що влада не ховається в кабінетах, а знаходиться там, де дійсно складно, і там, де дійсно люди герої, там, де дійсно люди вирішують судьбу, чесно кажучи, України, захищаючи її кордони. Передову відвідала й американська делегація на чолі з аташе з питань оборони полковником Брітані Стюарт. Із заступником командувача операції Об'єднаних сил Едуардом Москальовим вони обговорили загострення на фронті. А в Білому домі заявили, що Росія стягнула до українських кордонів більше військ, ніж будь-коли з початку війни. Майже 20 тисяч нових випадків COVID-19 виявили в Україні минулої доби. 11 221 людина одужала, а ще 419 померли внаслідок хвороби. Найбільше нових пацієнтів на Дніпропетровщині, Львівщині, Харківщині, Київщині та в столиці країни. Наразі в Україні вже щеплено близько 400 тисяч людей. МОЗ прирівняло священнослужителів до соціальних працівників, і тепер вони можуть отримати щеплення на другому етапі вакцинації.
Окрім цього, міністерство затвердило зміни до протоколу лікування COVID-19. Це вже 7-ме оновлення протоколу з 2 квітня 2020 року. Оновлено загальні рекомендації щодо антибактеріальної терапії, коінфекції та суперінфекції у пацієнтам з COVID-19. Нагадуємо, що пацієнтам з підозрюваним чи підтвердженим COVID-19 з легким перебігом заборонено призначати антибактеріальні препарати з профілактичною метою. Пацієнтам з COVID-19 з середньотяжким перебігом заборонено призначати антибактеріальні препарати без обґрунтованої клінічної підозри або підтвердження наявності бактеріальної інфекції. У Криму 125 нових випадків COVID-19. 6 пацієнтів померли внаслідок хвороби. Такі дані надає окупаційна влада. Вони також повідомляють, що до окупованого півострова надійшло 90 тисяч доз російського фальсифікату «Спутнік-Ві».